Рік дорожніх ремонтів. На цьогоріч місто запланувало відновити ще 4 автошляхи, окрім тих, що вже ремонтують. Отож, капітальне оновлення вулиці Букової стартує вже у березні. Там замінять каналізаційні колектори поряд із житловими будинками. Оновлять пішохідну зону та встановлять велодоріжки. В квітні підрядники візьмуться за вулиці Хмельницького та Пекарську, а в травні ремонтуватимуть дорогу на Бандери. Її оновлення розділять на 2 етапи. Розпочнуть зі сторони, що від вулиці Городоцької, а завершать від Чупринки. Принцип дуже простий. Є магістральні вулиці міського значення. З них є ще Бандери, Шевченка, Вітовського не в якісному стані. Відповідно, на цей рік запланували Бандери, Шевченка. На наступний плануємо почати вулицю Вітовського, тому що це теж одна з найгірших вулиць магістрального значення. Щодо вулиці Шевченка слід очікувати змін зі 7 березня. Там задля ремонтних робіт перекриють вулицю Левандівську, а вже з 14 березня й саму Шевченка, бо візьмуться за квазі-кільце. Ми безпрецедентну суму інвестуємо в дорожнє господарство, це близько 1,2 мільярда гривень, що дає нам можливість якісно розпочати і виконати роботи на багатьох великих інфраструктурних об'єктах. Так? Тобто це комплексні об'єкти з інженерними мережами, які мають високу складність в першу чергу, і звичайно, що значну вартість. Серед великих об'єктів роботи тривають і на вулицях Хуторівка та Данила Апостола. А у другій половині березня обіцяють повернутися і до ремонтних робіт на вулиці Курмановича. Там прокладуть другий шар асфальту. Щоб мешканці орієнтувалися, які вулиці слід оминати через ремонти, цього тижня на зупинках транспорту розмістять спеціальні оголошення.